Полтава знову потопає після дощу. Ось так виглядає один із районів Полтави. Море на вулицях. І радості від цього лише у дітей, які бродять по коліна в воді по дорогам Подолу. До чого ж ця злива спричинила ще і затоплення електромереж, і найближчі будинки зараз без світла. Ось таке ось епічне лихо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Полтава в Ютубі. Найкращих гараздів і до нових зустрічей!